Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми по важливість. Цікавими сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Людина, яка спеціалізується на британістиці, тобто знанні англосаксів, тих самих страшних алкотвітів Дмитрія Медведєва. Насправді англосакси не існують, а Британія існує, і хтось в ній має шарити. І та людина, яка у нас в гостях, в ній реально шарить, тому що він дійсно цим займається. Ну і поговоримо ми, звичайно, про саміт НАТО, про те, чому в НАТО нас так і не взяли. От, і, як сказав сьогодні пан Столтенберг, що поки що про строки вступу України безпосередньо в НАТО говорити недоцільно. Недоцільно. Я коли чую слово недоцільно, мені здається, що він поспілкувався з нашою українською поповою армією. І вони його вкусили, і він теж почне скоро говорити згідно до то, відповідно до те недоцільно. Ну, ладно, це так, емоції, друзі. В общем, у нас в гостях Єгор Брайлян, друзі, який вже кілька разів у нас був. І доводив свою експертність і аналітичність. Привіт, пане Єгоре. Привіт, Богдане. Скажи, у тебе теж, напевно, дуже теплі почуття виникають до наших натівських іноді друзів, коли ти читаєш ці словосполучення, які ми чуємо від них. Я б сказав, у них, це, напевно, віддільний відділ. Знаєш, сидіть такі, от це все строка, строгає, от ці всі, знаєш, формулювання, це, які вони видають. Ну, почекаємо, може в комюніке буде щось хороше від цього саме. Формулювання, до речі, пишуть аналітики, люди, які займаються стратегічним плануванням НАТО, і всі основні документи Альянсу пишуть там дійсно дуже розумні люди, але знову ж таки, треба розуміти, що НАТО – це військово-політичний альянс, де всі рішення приймаються консенсусом. Якщо одна з 32 країн, які розходять в НАТО проти якогось рішення, в даному випадку це надання запрошення України на вступ до НАТО, то ніякого рішення немає. Нічого такого кардинального з часів саміту НАТО у Вільнюсі не змінилося. Єдине, що, я думаю, одна така радикальна зміна для нас, це те, що НАТО тепер буде перебирати функції Рамштайну, тобто координації надання військової допомоги Україні з боку партнерів. І це пов'язано в першу чергу з президентськими виборами в США, які відбудуться 5 листопада цього року, і що там є досить високий шанс того, що Дональд Трамп знову стане президентом Сполучених Штатів Америки, і тому американці запропонували, що хай НАТО буде займатися, їм там ближче, і в будь-якому разі це буде в Німеччині. Один центр буде в Польщі, інший в Німеччині, і таким чином НАТО якось буде більше залучене до надання військової допомоги Україні, хоча, знову ж таки, в самого НАТО немає ні танка, ні ракети, нічого. Воно суто розподіляє ресурси і приймає політичні рішення щодо колективної оборони. На самому саміті НАТО в Вашингтоні, який є ювілейним, бо 75 років тому було створено НАТО, і вчора якраз Джо Байден виступав в тій будівлі, де було підписано Вашингтонську угоду 4 квітня 1949 року, коли 12 країн створили НАТО, серед них були США, хоча країною, яка запропонувала створити НАТО, зрештою була Велика Британія. Американці довгий час не погоджувалися, яким чином прописати цю колективну оборону, і вони тоді вирішили зробити таку відсилку до Статуту Об'єднаних Націй, ООН. І нинішній саміт, він якби більшою мірою про Україну, але не тільки. Там так само будуть обговорювати Азію, виклики з боку Китаю, і що далі робити зі східним флангом Альянсу. І на що я очікую, це те, що буде далі оголошена військова допомога. Уже сказали про Петріоти сьогодні. Нідерланди, ще декілька країн НАТО, в тому числі США. Але якихось кардинальних змін я не бачу. Єдине, що в них змінилося формулювання. Рік тому в комюніке було прописано, що Україна зможе отримати запрошення до Альянсу, тільки коли будуть відповідні вимоги виконані, коли Україна буде відповідати певним вимогам. Тепер американці кажуть про якийсь міст. Незрозуміло, який це міст. Там Бруклінський, ще якийсь. Тобто вони говорять, що... Через Москву-ріку. Вони говорять про якийсь міст. І хотів би нагадати, що політика відкритих дверей, яка, в принципі, почалася на Вашингтонському саміті, але 25 років тому, коли вступили Польща, Чехія і Угорщина. І для України відкриті двері почалися з Бухаресту 2008 року. Це відкриті двері, так? Да?
Ну, тоді вони сказали, що Україна буде в НАТО, але не зрозуміло як. І коли. Ось, і коли, так. І... Але в будь-якому разі НАТО нам надає багато ресурсів, яке стосується навчання військових, реформування військової освіти в Україні, публічна дипломатія, дають НАТО гроші на те, щоб українські журналісти, аналітики, науковці мали змогу відвідати штаб-квартиру НАТО. Є окрема програма від... наука в рамках партнерства заради миру, там вона називається, що науковці вивчають там. Ну, це більше, мабуть, стосується якихось там природничих наук, те, що стосується більше безпеки і оборони. Ось. І плюс, я хотів би нагадати, що в рамках цього саміту буде публічний форум. Це його організовують аналітичні центри, де якраз будуть обговорювати різні там питання, які стосуються НАТО, але, знову ж таки, все залежить від позиції американців. Американці проти запрошення України в НАТО. І німці. І американці будуть кивати на німців, казати, ну от, ми ж не... Це все приймається консенсусом, а коли ти їм кажеш, що це ж ваша позиція, то вони чомусь ніяковіють і кажуть, що, ну, Україна не готова. Ні, я та не проти. У нас є купа питань. Дійсно, є питання корупції, безумовно. І, звісно, є питання... оборонних закупівель, все менеджменту армії. Так. Я згоден абсолютно. Але, знову ж таки, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що питання зараз полягає саме в тому, що просто Захід не хоче воювати напряму з Росією, що це підхід часів холодної війни, що типу no escalation, там only ті саме квазі через квазі конфлікти, грубо кажучи. Це все очевидні речі. А якщо б ми Україна в НАТО, значить, відповідно, ми відходимо від цього принципу, да, і тоді пряма конфронтація Росії і НАТО. Ми це все прекрасно розуміємо. Але невже так складно? Перше, от мене більш за все хвилює, от що ми собі про це вже говорили. Навіть, от умовно кажучи, окей, нам кажуть, от коли закінчиться ця війна, тоді ми вас візьмемо в НАТО, наприклад, якби нам так сказали. І ми б знали, що, наприклад, ціною того, що ми там умовно втрачаємо якусь територію, є вічні гарантії для іншого. Угу. Тоді було про що поговорити, але ж ми цього не чуємо. Я от не можу зрозуміти, вони що, вони нас не хочуть, чи що, чи вони вагаються, чи їм вигідна ситуація, коли ми за НАТО, по суті, воюємо. НАТО при цьому витрачає дуже невеликі кошти, по великому рахунку, і свою частину, а ми їм даємо можливість далі притримуватись того підходу часів холодної війни, чи як? Естонці, естонський і міністр закордонних справ і оборони, інші естонські політики казали, що якщо кожна з країн НАТО буде витрачати хоча б принаймні 0,25% ВВП на Україну, угу, то це збільшить допомогу в рази. Але навіть цього немає. Ну, країни по-різному витрачають. Чому така позиція НАТО? Я думаю, що це пов'язано з тим, що НАТО невірно оцінювало загрози з боку Росії. І НАТО розірвало відносини з Росією, коли виїхали російські високопосадовці штаб-квартири НАТО. Це було перед вторгненням жовтня 2021 року. Угу. І тоді так само натівська місія з Москви виїхала до Брюсселя. Позиція НАТО така, що ми підтримуємо Україну, але ніякого вступу. І я думаю, що це просто боязнь того, що вони не зможуть боротися з Росією напряму. Що вони не готові, що їхні армії не готові, і що НАТО ніколи не воювало як альянс. Ну, єдине виключення – це, мабуть, Афганістан, але то, скоріше, була війна американців, ніж НАТО, зрештою. І тому вони після Афганістану, от якраз дві події, які для них були шоком, це Афганістан, серпень 21-го року, і лютий 22-го року, і після того вони якось стали більш такими жорсткими щодо Росії, але, знову ж таки, вони не готові до якихось більш рішучих дій. І в них плюс немає ресурсів для якогось переоснащення істотного армії. Тобто вся та армія, яка в них є, я можу навести приклад Бундесверу, німецької армії. До 22-го року було непрестижно воювати в Бундесфері. Після лютого 22-го року всі ці історії з Сайтенвенде, що більше грошей буде виділятися на армію,
Але знову ж таки самі німці визнають, що їхня армія вона є такою недієвою. І це ми можемо судити по іншим арміям, навіть та ж сама британська армія. Багато аналітиків британських прямо говорять, що ми, якби було таке вторгнення на нас, яке було в лютому 22-го року на Україну російське, то навряд чи би британська армія витримала такий натиск. І в цьому плані є оцінка загроз з боку Росії, є здатність самих армій країн НАТО воювати, і третій момент – це політична воля, що вони далі продовжують оцю політику такого, ну не те, що умиротворення Росії, але такої спроби балансувати, що от Росії не вдалося захопити повністю Україну, і тому це, в принципі, вже перемога, і ми допомагаємо Україні. Чого ще треба, Україні не зрозуміло. І вони там сидять собі комфортно, і вони не розуміють той рівень загроз, який вже в них є. Тобто для них основною загрозою там після 11 вересня, як мінімум, був ісламський тероризм. Але ми бачимо те, що відбувається в Німеччині, у Франції, постійні напади, там, різанини, і вони ніяким чином не діють. Відсутність дій, вона лише провокує агресію і тероризм. І Росія бачить, що НАТО ніяким чином не хоче допомогти реально стримати Росію. А росіяни роблять все, що завгодно. Вони порушують повітряний простір, вони там шпигують в Балтійському морі, вони намагаються підривати демократії всередини в НАТО. Але якихось конкретних дій щодо там боротьби з дезінформацією російською, щодо притягнення до відповідальності російських пропагандистів, всіх тих людей, які хочуть зруйнувати демократії всередини. В НАТО це визнають, що Росія – це загроза, але вони не здатні якимось чином рішуче протидіяти. І плюс є Китай, який хоче, який допомагає ресурсами Росії, і Китай так само хоче втручатися в НАТО. Ось нещодавно ці зараз тривають навчання в Білорусі спільні. І чому, навіщо китайці приїхали в Білорусь? Щоб стежити за НАТО. А що там? Там уже ООН, країни Балтії, Польща. Ну, там ще, звісно, є ігра самого Лукашенка, але то вже таке, так. Ну, в першу чергу ти правий, звичайно. Форпост такий собі. І, умовно кажучи, країни Балтії і Польща, вони чи не найбільше, ну, плюс ще Румунія, я думаю, вони чи не найбільше постійно кажуть, вкладайте більше фінансів у східний фланг НАТО. Треба оборонятися, треба переозброюватися. І вони кажуть, окей. І тоді там дають F-35 там, полякам, а поляки вже нам дають там МіГ-29. Поки ще нічого не дають. Ну, поки що. Поки розмова, не більше того. Ну і, в принципі, от щодо патріотів, ми, звісно, дуже дякуємо. Це дякую те, що сказали на цьому саміті вже, на момент, коли ми з тобою спілкуємося. Але мій скепсис пов'язаний з тим, що про все це оголошувалось раніше. Тобто нічого нового ми не почули. 61 мільярд оголосили ще в квітні, ну, американська допомога. А мається на увазі навіть по новим Петріотам. Значить, про сам ПТІ було відомо вже півтора місяці. Це франко-італійське. Yes, яке там, звідки вони там його заберуть? З Катару чи з Кувейту, чи звідки? Ну, кудись там зі сходу. Про румунський, румуни самі вже оголошували, поляки до останнього були взагалі проти його передавати. Німці теж оголошували. Мені цікаво, німецький це ще плюс до того, що вони от буквально на днях говорили, що вже передали. Чи це що? Вони рахують той, який вони вже передали. Бо, наприклад, норвежці мене, які ми дуже дякуємо, але ну, насамсь то понятно, але вони заявили, що виходить, вони дадуть менше літаків, ніж вони обіцяли раніше. Тому я до чого веду, що якби мені просто я розумію, що там європейці не встигають зі своїм виробництвом і так далі. Але от до речі, знаєш, Богдан, мені цікаво, згадуючи Британію, що в нас досі немає сайту, де було б висвітлено всю кількість допомоги від кожної з країн. Ну цим займається в інтернеті. Да, єдине джерело, якому я довіряю, це сайт британського парламенту, де є окрема дослідницька структура, і в них є окрема зведена PDF-ка, сторінка, де по кожній країні там країни НАТО, не НАТО, що вони надали з лінками там на прес-релізи, і там я дивлюся, що надали, які суми, тобто, ну, є плюс сайти там Пентагону, там ще якихось інших структур, але
Ну, ми бачимо, що допомога є, але вона така досі повільна, я думаю. І тут нам треба виробити якусь нову комунікацію з Заходом. Тобто те, що ми постійно кажемо, що в нас триває геноцид, що Росія вбиває там жінок, дітей, цілить там в лікарні, школи, пологові будинки. Воно вже на них не так працює, як в 22-му році. І тут, я думаю, ми маємо їм пояснювати, чому Росія – це проблема для них самих, а не лише для нас. Бо якщо вони усвідомлять, що Росія хоче їх знищити, а насправді таких голосів на Заході небагато, які кажуть, що за всіми там цими дезінформаційними кампаніями, вибухами на складах, ну, різною диверсійною роботою стоїть саме Росія. Нещодавно були там вибухи в США, там, в Польщі, в інших країнах НАТО. І якоїсь такої реакції я не побачив, насправді, щоб було до чогось присвячено. Ну, плюс є ООН, там, які там займаються там, гуманітарною допомогою. Ось. Але про вибори в Британії декілька важливих... Чекай. Це не перестрибуй, да. Пожалуйста, це наша окрема тема буде. Ну, скажімо так, цей саміт НАТО, з твоєї точки зору, чи стане він додатковим якимось подарунком для Росії, Китаю і так далі, які подивляться, я ж кажу. Бо я впевнений, що удар понеділковий по Києву був дуже політичним. Uh-huh. Тобто показати, що бачите, ми клали з прибором на ваш этот саміт, да, і на вас всіх, типу, зі всіми вашими патріотами. А в НАТО вас так і не беруть, скільки ми ваших дітей не вбили. Розумієш? Очевидно, я це читаю таким чином. Очевидно. Це був політичний сигнал, що НАТО вас не врятує, і ми вас усіх хочемо знищити. І саміт НАТО в Вашингтоні, він, я не думаю, що буде якась радикальна зміна риторики щодо того, щодо можливого вступу України в НАТО. Тобто вони кажуть, от Україна вступить в НАТО після війни. Ну, але знову ж таки, це лише продовжує війну і в цьому плані, я думаю, що дуже велика тема, яка мало, про яку мало говорять і в самому НАТО, і в країнах НАТО, це тимчасово окуповані території, що відбувається там на окупованих частинах Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, Криму. Бо, ну, зараз, можливо, більше там медіа стали писати про якусь там бавовну. Тобто більшість новин зводиться там, щось вибухнуло, щось там відбулося, але я думаю, що реальної ситуації, який там треш відбувається, на Заході не знають. І це дуже серйозна така прогалина. Та й насрать. Я впевнений в цьому, на жаль. Я просто, знаєш, пригадую, нещодавно от мені там в спогадах спливали обкладинки «Економіст» за 16-й рік. Якраз в ці дні, в 16-му році, Росія знищувала Алеппо. От іменно в хламіну, значить, у нас хоч ППО хоч якесь є, а там просто нічого у людей не було. Античне місто. Так. Да. Там і для арабів під назвою Халеб, вона теж дуже там важлива і так далі. Ну, суть важлива. І що? Я просто іноді на все це дивлюся, я просто не розумію, на що розраховує західна цивілізація в цілому. Ну, тобто, я розумію, звичайно, що Китай не стане світовим гегемоном, скільки б не хотів, бо він просто не вміє ним бути. Ця цивілізація, мені здається, просто не розуміє, що таке бути гегемоном, бо це нація торговців. Вони хочуть усіма торгувати, це правда. Ну, може, на своїх умовах, це теж правда. Але, ну, не будуть вони гегемоном, менше з тим. Але що робити з тим, коли ти сам не хочеш бути, так би мовити, імперію, ну не імперію, ти не хочеш бути світовим жандармом, ти не хочеш цим. А зачем тоді ви поводитесь, ніби ви продовжуєте ним бути? Це я про американців, до речі, хочу спитати. От мене іноді, от я дивлюся на те, що говорить Байден, при всій моїй глибокій повазі до цієї людини і так далі. Але от для чого ви поводитесь так, ніби ви досі Америка 50 років тому, якщо ви вже не ця Америка? Тоді скажіть, що ви цим не хочете бути. Ну вони не кажуть цього і не роблять, але кажуть, що ми такі ж самі. Ну це ж неправда.
І от, чесно, я не розумію, що вони хочуть. Чим далі, тим більше, от серйозно. В американців немає ніякої стратегії взагалі, що робити з Росією. І всі ті експерти, які колись раніше вивчали Росію, це та спадщина совєтології часів Холодної війни, з якою вийшли такі цікаві люди, як Міршаймер, один з підписантів листу The Guardian, що не треба запрошувати Україну в НАТО. І брак якоїсь реальної експертизи щодо Росії. А якщо немає реальної експертизи щодо Росії, то відповідні рішення і приймаються, що не будемо втручатися. І коли була Сирія, то тоді був Обама. І що, от червоні лінії не перетнуті. Та Росія перетнула всі червоні лінії в Сирії та і всюди. І в Грузії, і в Сирії, і в Україні. І це, мабуть, відсутність прагнення реально втручатися в Третю світову війну, яка вже йде, я думаю. І американці після Афганістану не хочуть ніяких воєн. Але, знову ж таки, не прагнувши захистити демократію і права людини, вони отримують ще більше проблем для себе. Я не знаю, що має змінитися для того, щоб американці прийняли рішучі рішення щодо того, щоб реально стримати Росію. Я спілкувався з різними там американцями, з різних аналітичних центрів, з американськими журналістами, з різними американськими друзями. І вони кажуть, так, ми підтримуємо Україну. Але я їм кажу, ну дивіться, друзі, ну ви ж виграли холодну війну. Ну навіть якщо ми візьмемо події 30-літньої давнини, Рейган, американці не хотіли розвалу Радянського Союзу. Так, да? Само і зараз, а ще один фактор, США боїться розпаду Росії. Вони вважають, що от, ні-ні-ні, це ядерна держава, розповзеться ядерний арсенал. Ну так треба якимось чином зробити цей процес, можливо, керованим і передбачуваним, і краще вивчати і розуміти Росію. З одного боку, ми очікуємо прийняти, що НАТО дійсно прийме рішення про 40 мільярдів на рік. Обов'язково дійсно, і там он Блінкен щойно заявив, що ми вже прямо зараз починаємо поставки в Україні F-16, які будуть цього літа. Окей, давайте вже нарешті, бо твою мать, скільки можна чекати. Я все розумію, що це довготехнологічна зброя, ля-ля та паля. Інфраструктура. От, ну це, от тут, до речі, цей аргумент не буду уточнювати, як людина, яка займається як волонтер нашими повітряними силами. Ой, ладно, менше з тим, не буду про хороше і про погане, але ми ж зараз про їх позицію. Я прекрасно розумію, що ми самі винні в дуже багатьох моментах, які відбуваються, але вони все ж таки, ну от що треба, як тобі здається, має відбутися, щоб нарешті нас взяли туди? Що вони, от що має відбутися? Я думаю, має відбутися якесь серйозне втручання в НАТО російське, щоб вони зрозуміли, що Росія – це загроза для них, а не лише для нас. Вони досі цього не розуміють. Вони розуміють, але не знають, що робити. От вони не розуміють, наскільки все погано і тривожно, як їм здається. Вони вивчають російське втручання в НАТО, вони вивчають там якісь інформаційні кампанії, вони вивчають гібридну війну, є там коледж НАТО в Римі, є інші дослідження в рамках НАТО, але для них досі, ну, для них досі це все залишається якимось таким незрозумілою війною, і я думаю, що лише якесь пряме втручання Росії в НАТО, воно дозволить прийняти якісь рішучі дії. Без цього нічого не буде. Тобто, що ще має відбутися, що ще мають знищити росіяни, щоб були якісь рішучі дії з боку НАТО? Ми можемо взяти будь-який фланг НАТО, там Південне Середземне море, де Росія так само там витісняє цих мігрантів з Африки і Близького Сходу, і Італія каже, ну давайте вже якось укріплювати південний фланг НАТО, давайте якось вирішувати нелегальну міграцію. На півночі в Скандинавії кажуть, ось Росія мілітаризується в Арктиці, що нам робити? Канада каже, от що нам робити, Росія в Арктиці.
Арктична рада є, там, якщо ми візьмемо там, навіть не знаю, Атлантичний океан там, чи Карибський регіон, російські війська у Венесуелі, прямо біля США, там, на Кубі. І що роблять американці? Ну, можливо, там відправив декілька кораблів. Тобто, тут, я думаю, що має змінитися уявлення про Росію, тому що це війна більше про уявлення, ну, ніж про саму війну. І я думаю, що треба краще пояснювати, як працює пропаганда і чому Росія – це проблема для них. Хоча, знову ж таки, в НАТО це все вивчають, але треба це все пояснювати кожного дня, і ми можемо взяти будь-яку країну НАТО. Ось навіть беремо США, да, де відбувається зараз саміт. Чому в них таке уявлення про Україну? Тому що під час холодної війни більше вивчали Росію, совєтологія, медіа поляризує суспільство, поширюються поділи в суспільстві. Цей Truth Social, де сидить Трамп, Трамп-популіст, який каже, що от давайте прості рішення і все. І Росія просто посилює ті поділи, які вже є в суспільствах. Mm-hmm. І в американському суспільстві не є виключенням з цього. Тому якось так. Добре, ну тоді пропоную поговорити про і британські вибори, тим більше дійсно британці якраз, слава Богу, представляють те, скажімо, крило НАТО, яке за те, щоб Україна в НАТО вступила якомога швидше. Ну, звичайно, ми розуміємо, що британці просто в силу своїх розмірів і масштабів вони не можуть порівняти свої, там, свою економіку і рівень свого ВПК з тими ж американцями, звичайно. З іншого боку, новообраний прем'єр-міністр Кір Стармер уже одразу заявив, що він тільки за використання будь-якої британської зброї, в тому числі Storm Shadow, по території Росії. І коли міністр оборони новопризначений їде в Одесу, це теж багато про що говорить. В день військово-морських сил. Так, це дуже круто. Ну, коротше, давай, напевно, розкажи, давай, щоб таке як місток, дійсно, позиція Британії по НАТО взагалі, ну і потім переходимо до нової, до нового уряду, що там відбулося, чому такі цікаві результати. Чому Шотландська національна партія програла, до речі, просто, і, по-моєму, вперше в історії ж будуть люди з Sinn Féin сидіти в британському парламенті. Я не знаю, Маргарет Тетчер в цей момент, напевно, перегортає по струні, звісно. Люди з Sinn Féin в британському парламенті. Ну, то ладно, це таке. Позиція Британії по НАТО. Так. Британія послідовно, ще з початку 90-х років, підтримує вступ України до НАТО. Це її чітка позиція. І в жовтні 22-го року, коли я був в штаб-квартирі НАТО, і завдяки представництву Британії при НАТО я мав змогу задати питання тодішньому міністру оборони Британії Бену Волесу, і представництво Британії при НАТО круто працює в плані комунікації, ну, в принципі, британці в плані стратком круто працюють. І британська позиція не змінилася. Разом з тим, британська позиція меншою мірою впливає на позицію американців, бо в американців є свої погляди на Україну, і тому якби навіть британці не можуть на це вплинути. Що треба знати про вибори в Британії? Британці тепер розчаровані, розгублені, бо 14 років консерваторів привели країну до серйозної соціально-економічної кризи. Криза системи охорони здоров'я НЧС, криза житлової сфери, досить багато молодих британців не можуть собі дозволити придбати власне житло. Деіндустріалізація в країні, там мало промисловості. І тому 4 липня британці голосували не так за лейбористів, як проти консерваторів. І ці вибори вони показали, що консерватори втратили вплив на півночі Англії. Це традиційні регіони, де консерватори завжди вигравали. Схід Англії, в Шотландії перемогу здобули повністю лейбористи. Шотландська національна партія вона програла, хоча ШНП постійно там займала перше місце, і там не могли виграти ні консерватори, ні лейбористи.
Уельс – це як традиційний робітничий регіон, там завжди перемагали лейбористи. В Північній Ірландії перемогли Sinn Féin, але вони відмовилися їхати в Лондон, присягати. Це ж кожен депутат, да, присягає. Британську монарху. Так. І що важливо, що втратили свої посади багато консерваторів, наприклад, Лі Страс, колишня міністерка закордонних справ, прем'єр-міністерка Великої Британії. Але відновився в великій політиці Найджел Фарадж. Це той самий хлопець, який агітував за Брекзит, який казав, давайте виходити з Європейського Союзу, повернемо нашу країну собі, повернемо там рибу з Ла-Маншу собі. І Фараджа якраз звинувачують в тому, що була таргетована кампанія в Фейсбуці, австралійське медіа ABC писало розслідування в кінці червня, що там 5 сторінок в Фейсбуці вони агітували за Фараджа. І цікаво, що там Джордж Геловей, людина, яка колись вела програму на Russia Today, він колись був депутатом лейбористів, тоді пройшов від робітничої партії, яку очолив в березні цього року, пройшов парламент, він втратив місце. Але є досі в Британії політики, які кажуть тези російської пропаганди. І що зараз стоїть на порядку денному в Кіра Стармера? Він, в першу чергу, це міжнародні питання, бо зараз саміт НАТО в Вашингтоні. 18 липня в замку під Лондоном відбудеться саміт Європейської політичної спільноти. Це таке утворення, яке запропонував французький президент Макрон у 22-му році для посилення європейської безпеки, куди входять 40 держав. Uh-huh. І ось Британія буде приймати цей саміт. Але внутрішні питання, я думаю, вони будуть на порядку денному в Стармера і в його уряду. І те, що Девід, цей Джон Хіллі, нинішній міністр оборони Великої Британії, він відвідав Одесу в неділю, в День військово-морських сил, і він підтвердив, що Британія буде надалі надавати допомогу Україні, і щодо флоту це дуже важливо, бо там ще коли в 20-му році Зеленський був у Лондоні, то було підписано меморандум саме про розбудову флоту. Бо в нас, ну, майже не залишилося кораблів після 2014 року, і тому за допомогою Британії і інших держав, там Нідерландів, Канади, Данії, ми розбудовуємо флот український. Що ще потрібно знати про лейбористів? Девід Лемі, міністр закордонних справ Великої Британії, він сказав, що тепер зовнішня політика Британії буде орієнтована на відновлення зв'язків з Європейським Союзом і глобальним Півднем. Ось у своєму вступному слові він не згадав Україну, але очевидно, що Британія буде надалі підтримувати Україну і очікується підписання угоди про 100-річчя партнерства, столітнє партнерство. І як писали медіа про ці вибори, вони згадували, чим запам'яталися 14 років консерваторів, про Брекзит, про там Терезу Мей, Джонсона, про економічну кризу, про високі податки. Є цікава традиція в британців, що вони фотографують собак на виборчих дільницях, і хештег там Dog at Polling Station, вона була там в трендах X і Інстаграму, і BBC про це писало, там навіть була окрема пошта, де люди могли скидувати фото своїх домашніх улюбленців з виборчих дільниць, тобто вибори – це ще такий перформанс для британців, тобто є там 650 виборчих округів, і, до речі, щодо цифр. Тобто всього 650 депутатів Палати громад, Нижньої Палати Британського парламенту, і тепер 335 з них – це нові депутати, які ще не були ніколи обрані до парламенту. І всі вони приїхали на початку цього тижня до Лондона, і вчора було перше засідання, де вони якраз приймали присягу, і залишився
лейборист, спікер Палати громад. Я забув зараз, як його звати, ось. І, але повноцінно новий парламент запрацює 17 липня, коли буде промова короля, Чарльза III, і з того моменту можна вважати, що новий парламент почав свою роботу, і тоді ще мають обрати 3 заступників спікера Палати громад, але 335 – це історичний рекорд, коли було обрано таку кількість нових депутатів, таке було, здається, лише у 45-му році після Другої світової війни. Після довгого парламенту, да, цього, да. 10 років, який сидів, да. Ні, після Другої світової війни, бо на. Так я ж маю на увазі, це ж був довгий парламент, з 35-го по 45-й рік, згадай. Вони ж тоді вирішили не проводити вибори в умовах Під час війни, Це ж не... Якщо мені пам'ять... А, ні, чекай, як вони... Є ж був довгий парламент, ще був той... Довгий, це громадянська війна в Англії, а то було щось. А як вони його називають, оцей з 35-го по 45-й рік? Національний, здається, уряд, чи що, якось так, я не пам'ятаю. Так, ти правильно, довгий парламент це той, який під час громадянської війни проти Карла І, якому голову відрубали. Карльза. Карльза, да. До речі, вони його теж Чарльзом називають, чи все-таки Карлом, враховуючи, що він все-таки проклятий стюарт? Я думаю, ні, Чарльз. Чарльз, так. Ну, Карл, це ж русизм. Ну, русизм або франкізм. І тому я думаю, що внутрішні питання, вони залишаються складними, і багато британців, вони просто, ну, вони просто розчаровані своїм життям у Британії. Дорого, високі податки, нерішучий уряд, і ті британці, там, які вивчають якраз російську пропаганду, вони кажуть, що Єгор, ну немає політичної волі, британці забули про Скрипалів, Богдана. От серйозно? Вони забули, так. Для них це вже, не знаю, там, давно було, щось там відбулося і все. Про це вже якось... 6 років виявив собі. Я вже про Литвиненка, я взагалі мовчу. Ну, то вже взагалі... Це якесь... Але ну, їм треба про це нагадувати, я думаю. Фарадж, я думаю, він якраз користався тим, що вони... Ця популістська повістка і інші якісь моменти. Ну, є ще ліберал-демократи, це колишня ліберальна партія, і вони, в принципі, там, треті-четверті після... лейбористів і консерваторів, але лейбористи основні, і якраз у Стармера зараз історичний шанс, щоб лейбористи закріпилися в цих регіонах, де вони виграли. Тому що ніколи до того лейбористи, ну, згадую там вибори 97-го року, коли переміг Тоні Блер, третій шлях, але до того такої гучної перемоги лейбористів не було. Це прям побито всі рекорди, там, ну, тобто, що консерватори повністю програли, але знову ж таки, чому програли консерватори? Скандали, вечірки з Джонсоном на Даунінг-стріт-10, високі податки, знову ж таки, ти задав про Тетчер. Ну, за Тетчер не було високих податків в Британії. Вона казала, що треба зменшити податки, дати свободу бізнесу, середньому класу. А зараз високі податки в Британії. Я не знаю, що там будуть робити лейбористи з цим. Ну, як це так? Лейбористи понизять податки? Ну... Сумніваюся, це якісь будуть неправильні лейбористи. Ну, менше з тим. Це, чесно скажу, мене хвилює їх політика щодо України. Ну, я так розумію, що щодо України ніяких змін, навіть позитив якийсь певний є, чи ні, для нас, от саме у лейбористів. Я маю на увазі з точки зору от, прям публічних жестів, які вже були зроблені, заяв і прем'єр-міністром новим, і міністром оборони, і так далі. А в Британії є інституційна пам'ять. Вони, якщо навіть змінюється уряд, щодо якихось стратегічних питань, в них немає якихось змін. Тобто в них є civil service, державна служба, і ті чиновники, які впроваджують політики, вони, в принципі, в них нічого такого не змінилося. І Стармер, і його команда з початку 23-го року, ну, я думаю, ще з 22-го вони час від часу відвідували Україну, там знайомилися з нашими політиками, з громадянським суспільством, і різні експерти були британські в Україні, тому вони знають ситуацію, яка є, і в цьому якраз особливість Британії, що якщо є якась позиція, то вони її не змінюють, яка б партія не була при владі.
І Британія підтримувала вступ України до НАТО, неважливо, хто був при владі, консерватори чи лейбористи. Хоча в лейбористів ясно, що там, коли був Джеремі Корбін з 15 по 20 рік лідером, він там виступав за там зменшення британської армії, за там відмову від ядерної зброї. Ну, коротше, за мир у всьому світі, да? Такий людина лівих поглядів. Ось, і Стармера якраз критикують як прибічники Корбіна, це ліва частина партії, так і праві, які кажуть, що ти недостатньо там рішучий. Але знову ж таки, Стармер сказав, що Британія буде прагнути того, щоб 2,5% ВВП витрачати на оборону. Але цього недостатньо, бо що таке 2,5% ВВП? Це досить мало насправді. Так, в Британії є ядерна зброя. І, до речі, щодо Шотландії цікавий момент. Чому там був референдум і чому там якраз хотіли відокремитися? Тому що саме на території Шотландії дислокується ядерна зброя британська. В тому числі, там, ну, її небагато, але все одно, якби, тому було прагнення Росії, щоб Шотландія відокремилася. І щоб тоді Британія була нездатна там, на ядерне стримування. І одним з основних аргументів лейбористів на виборах було те, що за нас не скорочувалася армія, коли був Тоні Блер і Гордон Браун, третій шлях, 13 років, а от за консерваторів наступні 14 років скорочувалася. Але ж скорочення йде там з кінця Другої світової війни, і британська армія, ну, тільки скорочувалася за ці там 80 років, а не збільшувалася. І... Ну, там яка армія? Ну, є флот, ясно, сухопутна армія, треба було, щоб придушувати якісь повстання в колоніях. Імперія розпалася, і я не пам'ятаю точно, яка кількість британської армії. Ну, я думаю, десь 100 тисяч точно має бути, якщо так сумарно взяти, то... Ну, але флот все одно він основний для британців, я думаю, більше, ніж сухопутна армія. Ну, це безумовно, але, ну, мене, я ж кажу, цікавий тут такий момент. Тобто, ясна справа, що лейбористи будуть направлені перше всередині самої країни, це очевидно, ну, так завжди було. Да, да. Це нічого такого, ну, окрім Тоні Блера, до речі. Да. Який, до речі, інтервенціоніст. Такий цікавий був, да, персонаж. От. І, ну, власне, це їх особистий вибір. Хай вибирають, кого хочуть, це не наша справа. Мене головне хвилює, скажімо так, чи Британія, бо це що стосується нас, наскільки Британія готова дійсно продовжувати підтримувати Україну, і дійсно, я розумію, що, знову ж таки, британців не так багато того, що вони можуть нам дати, по великому рахунку. Недостатні ресурси, очевидно. От, тим не менше, от ті ж кораблі, ті ж сандауни, ну, вже тепер два тральщика, де вже навіть наша команда є, вони просто чекають, коли можна буде зайти. Мені просто цікаво, чи Британія залишиться на цих позиціях, і чи не може все-таки настати момент, коли вони скажуть, ребят, сорян, у нас свої проблеми, пока. Ну, дивись, я думаю, що ти зі мною погодишся, що Україна не є серед топ-новин в британських медіа. Це очевидно. Ну, логічно. І, скажімо так... У них зараз топ-новина – це матч з голландцями сьогодні ввечері. От це у них дійсно зараз топ-новина. І покритикувати черговий раз Саутгейт та сказати, що як такої неінтересної зборної Англії ми ще ніколи не бачили, ну хай виграє. Історичні конкуренти, так? Да, да. Це взагалі прям Англія, Нідерланди. І це є. І на такому популярному повсякденному рівні британці підтримують Україну, але разом з тим вони мало знають про Україну. І тому, ну, нам треба далі продовжувати розповідати. Хоча ясно, що британські політики знають там і про нашу корупцію, і про багато інших проблем, але їм треба розповідати, чому от, що таке Україна, бо там, ну, може, не багато британців були в Україні, хоча все одно багато британських журналістів висвітлюють російсько-українську війну. Але на такому, що політичному, що повсякденному рівні підтримка залишиться. Щодо ресурсів, знову ж таки, ну, мені важко судити, що буде прописано в тій столітній угоді, бо зараз важко планувати щось, навіть там, не знаю, на рік-два, що вже говорити про 100 років. Можливо, нас захоплять інопланетяни, і всім буде щастя. Я не знаю. Хотілося б, щоб навіть якщо метеорит, то все-таки давайте спочатку на Москву.
Ми хоч порадіти встигнемо, а? Потім жопа, як би всім, ну, просто сам факт, що я там раз здохнет, ну, вже потім не жалко і самому вмирати, чесно скажу. Це факт. От. Ну, тобто ресурсів на переозброєння в британської армії недостатньо, але вони це визначили як одну з стратегічних цілей ще влітку 22-го року, коли було зроблено такий переглянуто рев'ю, такий defense review було зроблено. І там було сказано, що треба модернізувати Challenger 3, і треба Британії більше танків, треба краще озброєння, ну і багато інших моментів, які пов'язані з тим, що має бути більше озброєння в британській армії, має бути краще тренування. І я думаю, що британські військові, вони якраз, маючи вже тепер нового амбасадора, Валерія Залужного, у Британії. Це, до речі, ми забули обговорити. Вони тепер будуть краще розуміти, як боротися з росіянами. І тому 5-го, да, здається, липня, поїхав. Ну, тільки-тільки. Після виборів, да. Нема про що поговорити, на жаль, про Валерія Федоровича. Просто йому хочеться побажати успіху. Щоб він і про Україну не забував, але да, це прям дуже цікава посада, звісно, і цікаво, що він буде робити, прям дуже цікаво. Ну, напевно... ну, ось якраз, я думаю, що він уже буде на цьому саміті Європейської політичної спільноти це під коли? Лондоном, 18 липня. Це в одному це... замку під Лондоном буде. Це зовсім скоро, да, вже, насправді. Ну, в принципі, да, все одно мені здається, що з британцями треба нам дуже-дуже дружити. Головне, щоб, як говориться, у них не помінялись плани щодо України. Оце важливо. Ну, але поки що, вроді як, те ж того, що говорять, як ти правильно сказав, ці на пам'яті у них працює Кір Стармер і цей міністр оборони, новий забув, як його Хілі. Хілі, да. Ну, дай Бог, дай Бог. Тобто чиновники в них не змінюються. В них можуть змінитися політики, там міністри, да. Але чиновники, які там на місцях, вони здебільшого не змінюються. Ну, так, да, адміністративні ж посади. Ну що ж, отак спробували поговорити і про НАТО, і про Британію. Ну, в общем, як сказати, друзі, нам треба фігачити. У нас все одно немає іншого вибору. І да, і бувають складні часи, але а що, були колись не складні? Колись британці взагалі лінії Керзона малювали в Україні і не парились існуванням незалежної України. Тепер хоча б паряться, тому я б не сказав, що нас це було 100 років тому. Буквально, зовсім ще нещодавно. А британські письменники приїжджали на запрошення Сталіна і ділили від «Какой голодомор? Где? Нет никакого голодомора. Бернарди Шоу і всякі іжі з ними». Було ж таке? Уэллс. Да, було. Тому не все так погано в нашому домі, як казали на УТ-1 20 років тому, друзі. Єгор Брайлян, аналітик і британіст. Дякую дуже, що знайшов час. Побачимось, почуємось.